певним хвилюванням чекаємо конкурсу, який має бути проведений в кінці серпня, початку вересня, де будемо виставляти 40 графіків. Дай Боже, щоб ми половину закрили. Я хотів задати питання, але незручно було. Якраз десь порядка 200 шоферів не вистачає тільки на міських маршрутах на сьогоднішній день. Стоять маршрутки під забором. Немає плану Б. В держави немає чого цього місця. В держави немає плану Б. З моєї точки зору, треба повертатись до єдиної транспортної компанії в місті. З моєї точки зору, колосальна дурниця була зроблена, коли почали розпродавати маршрути по частинам. Це привело до того, що одні захватили всі маршрути рентабельні, а нерентабельні маршрути тепер випадають. Якби ми все об'єднали в одну транспортну компанію, ми могли б одне одним перекривати. Взяли, роздробили і розпродавали це все. Тому зараз будемо максимально нарощувати, весь час будемо нарощувати тролейбусне управління, потім докуповувати автобуси, але тут же також треба розуміти одну річ, що ми свій транспорт дотуємо. І я не можу, якби мені навіть дали зараз безкоштовно 300 автобусів, я б їх не зміг додувати, не вистачило б бюджету. Як написано, я вважаю, що це може бути якесь інше обладнання, яке відповідає певним категоріям пасажирів з обмеженими можливостями, не обов'язково візочникам. Ну так написано. З другого боку, виконати вимогу щодо візочників сьогодні ніхто на міських пасажирських перевезеннях і не зможе. Тому що, аби вони ще вижили, вони вже і так потихеньку вмирають з тим, що сьогодні є. Їм ще додаткове обладнання, то їх взагалі не стане.